Рівно рік тому, 2 квітня 2017 року, у Чернігові відкрився унікальний центр «Відкритий світ», який працює за всесвітньо відомою терапією Альфреда Томатіса. Міжнародна методика допомагає дітям позбавитися мовних розладів, порушення концентрації, уваги і пам'яті. Дитинка одягає навушники, куди записана вже програма, зазвичай це йдуть або твори Моцарта, оскільки відомі вже і науково підтверджений позитивний ефект музики Моцарта на мозок, і не тільки, до речі, людей, а й тварин. Це музика Моцарта, або йдуть вокальні хори чоловічі. Кілька ступенів складності програми, на що головне, на цю музику накладений ефект Томатіс. Методика не передбачає ані вживання ліків, ані будь-якого фізіологічного впливу на дитину. Терапія Томатіса – це система аудіовокальних тренувань, які допомагають зробити потужний крок у розвитку дитини. Свого часу ця методика допомогла Жерару Депардьє, який заїкався і дуже боявся публічності, і при цьому зумів стати відомим актором, особистістю, також завдяки методиці Томатіс. Це багато відомих людей, яким методика Томатіс дійсно дала можливість реалізуватися професійно. Громадська організація «Відкритий світ» об'єднала родини дітей з особливими потребами і фахівців, які надають якісну психолого-педагогічну допомогу. Наразі у центрі понад 200 вихованців та 15 кваліфікованих спеціалістів. Дату народження центру обрали не випадково. Адже саме 2 квітня відзначається Всесвітній день поширення інформації про аутизм. Кількість дітей із аутистичним спектром, і, зокрема, з раннім дитячим аутизмом, зростає. І батьки, які приходять до нас, родини, які знаходять у нас своїх друзів, ми цим дуже пишаємось, оскільки ми останнім часом все більше і більше стаємо такою командою – батьки, педагоги. Аутизм – це не вирок, але велика доля саме раннього втручання, і успіх залежить від якісних послуг, які отримують діти. Хотілося б залучити батьків до того, щоб не залишалися осторонь, не боялися звертатися до спеціалістів. Крістіна Подорван – молода мама і має синочка Івана. Дитина під час пологів отримала родову травму, а тому має особливості у розвитку. Спочатку, розповідаю, було дуже важко, але прагнення до саморозвитку і бажання дати своїй дитині все для неї стало набагато сильнішим. Головне не відчаюватися і робити все, що можливо. Зараз просто спектр услуг роботи з аутистами, дітками – очень большой. Что-то одно не поможет, второе обязательно даст результат. Надо пробовать, надо. Это реально жизнь ошибок, проб. Реально пытаешься как-то находить что-то, потому что ты ищешь постоянно какие-то там дельфинарии, тот же Томатис, те же логопеды, дефектологи, они тебе помогают, они тебе стимулируют, они же тебе и подскажут. Кристина запевняє, головне вірити у свою дитину и її сили, и тоді можливо все. Каждое утро должно начинаться с улыбки, я тебя, и вечер заканчиваться с фразы «я тебя люблю». У меня ребенок фразу «я тебя люблю» начал говорить буквально полгода назад. Это все, это был... Мы молодцы. То есть верьте в себя, мамы, и у вас обязательно все получится. У нас ребенок начал учить стихи, начал петь эти английские песни, пусть не на русском языке, а на английском, но мы их поем. Он начал активнее участвовать в играх. Он с детьми очень плохо работал. Тут уже в садике начали видеть какие-то позитивные моменты у ребенка. З нагоди річниці створення центру та на знак солідарності з людьми, що живуть з аутизмом, у відкритому світі провели флешмоб. Маленькі вихованці разом з батьками об'єднали сині долоньки і залишили їх на стіні закладу. З першим днем народження фахівців центру вітав начальник управління освіти Василь Білогура. 2 квітня є день якраз поширення інформації про людей з аутизмом, з різними спектрами аутизму, які має свій колір, свій відтінок. Наше з вами завдання, і завдячуючи якраз значній роботі громадської організації «Відкритий світ»,
І в місті Чернігові я знаю дуже добре і багато докладає зусиль і «Логос», і «Голос батьків», і громадська організація «Жменя», і всі в свої, по своїй можливості намагаються зробити гармонійним співіснування всіх жителів Чернігова. Підтримати своїх колег, з якими тісно співпрацює інклюзивно-ресурсний центр, прийшла і його директор Олена Підмогильна. Діагноз спектра аутизму фахівці мають можливість вже поставити після 2 років. Тобто це вважається ранньою реабілітацією, і коли батьки вчасно звернулися до спеціалістів, будь-то нашого центру чи будь громадської організації, до спеціалістів, ми маємо можливість вже отримати перші результати навіть через місяць. Тобто це починається соціальна адаптація, ми навчаємо гратися, навчаємо спілкуватися, тобто задіємо дитину до корекційної роботи. Василь Білогура подарував закладу сертифікат на купівлю посібників та іграшок для дітей центру. Разом з батьками маленькі вихованці запустили повітряні кульки у небо і відсвяткували перший день народження святковим тортом.